висловив своє бачення стосовно важливих змін до підходів ведення війни. Переконаний, щоб перемогти противника, ми маємо бути більш мобільними в тактиці та засобах. Використовувати наш унікальний досвід ведення бойових дій та шукати нові спроможності і шляхи здобуття переваги. У цьому контексті технології мають безсумнівну перевагу в порівнянні із традицією. Вони дозволяють збільшити кількість безконтактних бойових дій, як наслідок, зменшити рівень втрат. Впевнений, що майбутнє, за новітніми технологіями, завдяки яким Збройні Сили України зможуть проводити ефективні операції. Це те, над чим ми у Генеральному штабі тривалий час працюємо, аби докорінно змінити стратегічні підходи, саму філософію підготовки і прийняття воєнно-політичних рішень. У цій статті також визначив головні завдання на 2024 рік для Сил оборони України. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Commander-in-Chief of Ukraine's Armed Forces, Valery Zaluzhny, lays out his strategy for defeating Russia and the challenges holding his country back militarily.